Юні лінгвісти нашого міста сьогодні взяли участь у традиційному міському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт «Лінгва». Мета цього конкурсу – знайти та долучити талановиту молодь до дослідницької роботи, підготувати старшокласників до другого етапу участі у обласному турі захисту наукових робіт та розвивати творчі здібності нашої молоді. В цьому році працюють у нас секція світової літератури та російської мови, секція англійської мови, вона в нас найбільша, тому їх дві в нас, та секція німецької мови. В секції зарубіжної літератури в основному це література постмодерністського характеру, надзвичайно складна. Інколи я дивуюся, що дев'ятикласники беруться за ці проблеми, за ці теми, навіть дорослій людині це непросто, але ж сучасність нам показує на практиці, що діти якось адаптуються до нових текстів. У цьогорічній «Лінгві» участь взяли 57 учасників. Тематика робіт різноманітна. Моя робота називається «Концепція Фібоначчі через роман Елінор Катон «Світила». Я обрала цю тему, тому що дуже полюбляю математику і зарубіжну літературу, а поєднати ці дві теми – це дуже завжди цікаво. Тема моєї науково-дослідницької роботи – це образи-символи Уільяма Голдінга в романі «Володар мух». Я прочитав цей роман, він дуже цікавий за змістом, сюжетом, і він не дуже вивчений, тому я вибрав саме його і цю тему. 11-класниця Вікторія вирішила написати роботу про особливості та відмінності сленгу в різних штатах США, адже захоплюється культурою Америки. Моя робота вивчає різницю та розгалуження сленгу американської мови, американського сленгу, бо я вважаю це дуже важливим вивчати саме сучасний сленг і сучасну неформальну мову. Переможці міського етапу візьмуть участь в обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Яна Чоботаренко, Вадим Діденко. Цей день.